зустріла ще зі своїм українським колегом Нілією Гриневич. Перемоги дотичили нового українського закону об едукації, у приватності предугледжених їм можливостей едукації на мовах національних меншостей. Керівнички відомства едукації Польщі і України підкреслили, що перемоги були нелегкі, але все ж продуктивні. Їх виніком з'являється підрихтована до підпису декларація об едукації на мовах національних меншостей в Україні, повідомила Анна Залєвська. Тягом двох або трьох ближайших днів ми зможемо підписати декларацію, яка загарантує представникам польської меншості в Україні можливість едукації на польській мові. Міністр Лілія Гриневич відзначила, що занепокоєність польського боку викликав запис об тим, що тільки частка предметів у базових і середніх школах може викладатися на мові меншості, то бок, наприклад, на польській мові. Що для нас важливо? Запевнити польську... Ми хочемо запевнити польський бок і підтвердити відповідним документом, що гарантує право на едукацію на рідній мові. Це право навчатися рідною мовою буде гарантовано. Міністр Гриневич підкреслила, що у польських школах в Україні уже тепер одна частка предметів викладається на польській мові, а друга – на українській. Питання української реформи системи едукації в аспекті нацменшості закрадалося так само під час недавнього візиту спікера польського Сенату Вищої палати парламенту. Нижчим по цій справі Станіслав Карпчевський зустрівся у Києві зі старшинем Верховної Ради України Андреєм Парубієм. Після цієї зустрічі спікер Сенату говорив про плановані консультації міністрів едукації Польщі і України. Узискавим запевнення пана Я отримав гарантії, що польська молодь в Україні зможе вивчати польську мову, історію і літературу. У ближайшому часі відбудеться зустріча міністрів едукації Польщі і України. Польської історії, польської літератури. Під час свого візиту в Україну Станіслав Карчевський навідав так само Харків, де зустрівся з представниками польських організацій. Плати на підтримку поляків за межою буде повеличено з 75 до 100 мільйонів злотих. Станіслав Карчевський сподівається, що додаткові środки дозволять підтримати польські школи в Україні у... Ми починаємо обмірковувати бюджет на будучий год. Проєкт продовжує повеличення сродків на супрацю з поляками за межа. Уступно під увагу беруться 100 мільйонів злотих на, скажімо так, стану вертання незалежності Польщі.